Я Арсен, і я розповів вам про що? Про мозок. Окей. А де розташований мозок? В черепній коробці. Ну ж, бо в кого є мозок? Скажіть, де ви його тримаєте? В черепній коробці. Окей, ви не знаєте. З чого складається мозок? Чого? Я почув, що він складається з отаких штук. Це не блискавка, це нейрон. Насправді він ще складається з отаких штук. Тобто з нейронів, олігодендроцитів і астроцитів. І останні дві – це нейроглія. Насправді там ще є багато клітин. І де ці всі клітини у нас розташовані? Всюди. Вони у нас у всьому організмі. Більше того, як ми з іншими людьми нашої планети через 5-6 рукостискань нібито знайомі, так само і всі нейрони між собою через 5-6, іноді менше, нейронів поєднані. Це все один великий орган. Але про всі нейрони говорити не будемо, відразу переходимо до десерту. Головний мозок у нас починається із стовбуру мозку, і перша структура в ньому – це довгастий мозок. Довгастий мозок продовжує спинний мозок, власне, він з ним є одне ціле, його чисто скальпелем відділяють, він ніби не окремий орган. І довгастий мозок має дуже важливі функції. Він реалізовує найбільш необхідні наші рефлекси: дихання, серцебиття, чхання, кашляння, ковтання. Тобто, ну, загалом ті речі, без яких ми або відразу, або дуже швидко помремо. І якщо дихання тут є так звані водії ритму, пейсмейкери, вони контролюють кожен наш вдих, і ми можемо дихати з такою частотою, з якою самі обираємо, то серцебиття контролюється не так. Пейсмейкери серцебиття є в самому серці, а довгастий мозок тільки прискорює або сповільнює частоту серцебиття. Наступний у нас міст. В нього якихось дуже значних функцій нібито немає, окрім того, що він виробляє деякі нейромедіатори. І окрім того, він теж дуже важливий, тому що він проводить сигнали між спинним мозком і, власне, рештою відділів мозку головного. Тут ви бачите його таким червоненьким. Наступний – середній мозок. Він ще цікавіший, тут уже починають складні процеси регулюватися, складні речі відбуватися. З них найцікавіше те, що тут відбувається первинне розпізнавання зорових, того, що ми бачимо. Тому ми можемо, не напружуючись, не приділяючи цьому свідомої уваги, слідкувати зором за об'єктами, які швидко пересуваються в полі зору. Або ми можемо швидко наводити різкість на те, що нас цікавить. А це взагалі не просто, фотографи знають. І він ось такий маленький. Тут він виділений зелений, насправді він такого ж кольору, як і решта мозку. Тепер більші відділи. Є така штука мозочок. І він не дарма так називається. Там справді все схоже на маленький мозок. В ньому більше нейронів, ніж у корі головного мозку. Що робить мозочок? Ну, логічно. Звідки ж нам знати, якщо ми до того не знали, де ми тримаємо мозок? Я теж не знав, до речі. Мозочок, бачу руку, але пізно. Мозочок керує нашими рухами. Він виконує тонку кореляцію і тонке керування м'язами. Тому ми можемо, мозочок не належить до великих півкуль,
ми його діяльність не усвідомлюємо, і тому ми можемо усвідомлювати лише коли розумом якимось одним м'язом рухаємо. Якщо ми виконуємо якийсь складний рух, ми поняття не маємо, як він це робить. І він дуже цікавий тим, що він виглядає, ну, як гирловіки. В ньому дуже багато нейронів, небагато білої речовини, і його сигнали стікаються наче в одне велике гирло. І ще в нас є така складна структура, яка теж не належить до великих півкуль. Вона називається проміжний мозок. І в проміжному мозку відбувається наша гормональна регуляція. Тут відбуваються автоматичні реакції на всі важливі подразники. Проміжний мозок керує тим, як звужуються наші судини. Він відчуває температуру крові, температуру шкіри. Загалом регулює гомеостаз гормонально. І так це він винен, коли ми, наприклад, переїдаємо. Ось тут він виділений зелений. І ці частини ви могли чути. Поговоримо, мабуть, про епіталамус. Епіталамус – це, власне, та частина проміжного мозку, яка регулює те, що я сказав. Реагує на температуру крові, на, наприклад, кількість вуглекислого газу в крові. І тепер найцікавіше – великі півкулі. Великі півкулі поділяються на 6 великих ділянок, котрі не зовсім однорідні по своїх функціях. Наприклад, потилична частка, вона найбільш спеціалізована, і вона виконує розпізнавання зорової інформації, уже тонку обробку зору, сигналів, які поступають від очей. Завдяки цій частці ми можемо, наприклад, подивитися, як я зараз в зал, і побачити близько сотні серйозних облич, зрозуміти, що це все обличчя, а не паперові літачки чи, не знаю, страуси. Кім'яна частка складніша. Вона виконує більше функцій, її пов'язують з роботою такою, як розпізнавання знаків, з математичними операціями, з обробкою мови і з відчуттям свого тіла. До речі, оця крайня її частина, близька до потиличної частки, також виконує обробку зорової інформації. Але, мабуть, найцікавіше в ній те, що вона вміє перекладати сигнали одних ділянок мозку для інших. Наприклад, коли ми читаємо, то тут відбувається перекодовування сигналів буквених у образи, зрозумілі лобній ділянці. А лобна частка у нас ніби найрозумніша частина мозку. Вона виконує, окрім того, що вона займається нашою руховою активністю, завдяки ній ми можемо вивчити, побачивши чийсь рух. Але ще вона займається найвищими функціями, плануванням, розгадуванням якихось стратегій, так само обробкою складних візуальних образів, розуміння, як все поєднується в світі. І тут частково формується нам наша самосвідомість, розуміння, ким ми є, розуміння нашого внутрішнього світу. Але, от, власне, найрозумнішою є оця от передня частина лобної частки, яка називається префронтальна кора. І тут ви бачите ще скроневу частку, яка займається обробкою в основному слухової інформації, але не тільки. Тут також здійснюється пропріоцепція, тобто відчуття свого тіла. Тут також здійснюється розпізнавання мовлення і створення, ну, тобто наше мовлення. І ще у скроневої частки є таємниця. Якщо піти в оцю звивину,
то ми потрапимо на острівкову кору, п'яту частку. Якщо вам було цікаво, чому я сказав 6, а ви бачите тільки 4. От, острівкова кора теж пов'язана із нашою самосвідомістю, нашим самовідчуттям. І вона також займається обробкою смакової інформації. Сюди із тім'яної частки спускається кора, котра об'єднує сигнали, які приходять на наш язик і в ротову порожнину. Тут сходяться сигнали про температуру, від смакових рецепторів, про структуру того, що у нас в роті. Ми можемо розпізнати, що це за їжа, яка їжа смачна, чи це не їжа взагалі. І шоста частка нашого великого мозку – це лімбічна система. Раніше говорили про лімбічну кору, тут вона виділена зеленим, лімбічна кора. Але це одна велика система, котра включає і архаїчні відділи нашого мозку, котра включає і частину з проміжного мозку, і частину органів кінцевого мозку. Тобто тут поєднують свою роботу і кора, і ядра, тобто скупчення нейронів в глибині великих півкуль. І якщо я казав, що лобні частки – це найрозумніша частина нашого мозку, то лімбічна система – це найважливіша частина нашого мозку. Тому що саме тут формуються наші мотиви, саме тут формуються наші бажання. Тут зафіксована активність, коли ми сприймаємо щось негативно. Тобто, коли ми відчуваємо страх, біль, холод, ну, будь-які неприємні відчуття, навіть якщо вони чисто ментальні, тобто якийсь соціальний біль чи відчуження, завжди фіксується активність у лімбічній системі, зокрема у поясній або лімбічній корі. І тому, якби в нас не було лімбічної системи, то, ймовірно, наш мозок перетворився би на комп'ютер, котрий сам не знає, що йому робити, на котрий потрібно встановлювати програми і запускати їх. І закінчити я хочу зонами Брока і Вернікке. Попереду Брока, позаду Вернікке. Це зони, котрі, власне, і займаються обробкою мовлення, котрі розпізнають те, що ми чуємо, як мову, і допомагають нам відповідати теж мовою. І вони активні у вас зараз, бо ви мене слухаєте. Дякую. Так, будь ласка. У мене є пара запитань. Перше, де пам'ять зберігається? Ви нічого про це не сказали, де все-таки наша пам'ять? Про пам'ять я не сказав недаремно, тому що вона, власне, не зберігається десь в одному місці. Ну, тобто, частина мозку, котра з нею найсильніше пов'язана, це гіпокамп. Там перетворюється, можливо, перетворюється, тому що зараз є інша теорія. Короткострокова пам'ять у довгострокову. Але є теорія, що насправді у нас і короткострокова, і довгострокова пам'ять утворюється водночас, але довгостроково нам не відразу стає доступна. От. І насправді немає жодної частини мозку, котра би, ну, судячи з усього, котра би не відповідала за якусь пам'ять. При будь-яких пошкодженнях мозку відбувається погіршення когнітивних здібностей, зокрема пам'яті. І жодне пошкодження мозку, котре не призводить до смерті, не призводить до того, що людина повністю втрачає пам'ять. Тобто, якщо людина здатна до свідомості, вона і має якусь пам'ять. Вона не може втратити абсолютно всі навики, всі рефлекси. Ось. А між правою і лівою півкулею є якась різниця? Так, одна справа, друга зліва.
Ну, тобто вони обидві виконують одні й ті ж самі функції? Ні, в них трохи відрізняються функції, але якщо ви маєте на увазі, чи є між ними якась почерговість, або чи може одна з них бути домінантною, то ні, це міфи, котрі вже за останніх 10-15 років були розвіяні. Вони постійно працюють на повну потужність. Але в них функції трохи різні. Наприклад, ліва півкуля більше займається обробкою мови і мовлення. Зони Брока і Верніке не у всіх людей дублюються в правій півкулі. І в лівій півкулі є така цікава штука, як інтерпретатор. Ну, взагалі, робили такі операції десь в 70-х роках востаннє. Розрізали мозолисте тіло, тобто основний канал зв'язку між півкулями. Внаслідок чого формувалося дві таких не зовсім спільних особистості. І оскільки зони мовлення вони більше в лівій півкулі, вони потужніші в лівій півкулі, то мовлення людини захоплює ліва півкуля в цей момент. І оця ліва півкуля пояснює, щоб людина не розробила, щоб не зробила її друга половина тіла. Тобто в ній є якийсь інтерпретатор, завдяки якому ми, зокрема, усвідомлюємо себе як собою, пояснюємо свої якісь вчинки, що це ми зробили. Кажемо, я зробив це тому, що там був злий, а не тому, що це зробив не я, а якась моя ділянка мозку, яку я не міг контролювати в цей момент. От, і ось цей інтерпретатор, він точно в лівій півкулі. І ще одне питання. Можете ж трохи розказати, як нейрони працюють? Тобто, як їхня зв'язка, все-таки, як зберігати ці інформації? Чи за це взагалі нічого не було? Я можу приблизно 20 лекцій скинути. Я знаю, що треба мати, типу, коротку відповідь на будь-яке питання, але от... Не готовий просто аж так. Так, будь ласка. Два питання. Ви згадували про префронтальну кору, лімбічну систему. Пам'ятаєте, між собою конфігурують прийняті рішення, якщо потрібно прийняти якесь рішення, яке спирається на логіку? Не зовсім так. Це теж швидше міфи. У префронтальній корі є така річ, як орбітофронтальна кора. Вона в нас зразу над очима, тобто внизу, якщо рухатися спереду, то ще вниз треба заглянути. І тут є центр мотивації, і вона її відносять по-різному різні дослідники. Одні до фронтальної кори, одні до лімбічної. Але фактично за функцією вона ближче до лімбічної. І сюди від лімбічної системи всієї сходяться пучки аксонів. Тобто найсильніший зв'язок у орбіту фронтальної кори саме з лімбічною системою. Є ще друге запитання. Таке класичне, яке, напевно, всі вже чули, про взаємозв'язок інтелектуальних здібностей і маси мозку. Звичайно кажуть про те, що це не залежить, але до певної межі. Тобто, якщо ми говоримо про вже фактично низьку масу мозку, 600, десь, якщо не помиляюся, 700 грам, то тоді вже це впливає. Це правда чи також це є міф? Ні, це не міф, це, власне, так і відбувається. Найнижча маса мозку зафіксована у людини з високими інтелектуальними здібностями. IQ я, на жаль, не пам'ятаю, але, наприклад, це Ян Флемінг. Тобто відомий письменник і дуже розумна людина загалом. В нього була маса мозку, якщо я не помиляюсь, 904 грами. Вважається, що великі розумові здібності не, ну, тобто, мало ймовірні при масі мозку менше 800 грамів. Але загалом в нас великий запас в власне кількості мозкової речовини, і те, що в нас всіх не IQ, ну, геніальності, це більше наше особисте недопрацювання. Одне питання, а то, що мало
Немпоть з мокрою головою попрадує, а зимою ходи в шапці. А зимою ходи в шапці, збережеш волосся? Щодо продує, ну, в принципі, ця ймовірність дуже низька. Тобто у нас в головному мозку, так само, як і у всьому тілі, постійно присутня певна кількість клітин бактеріальних, грибкових, інших. І при зниженні температури тканин вони можуть активуватися і почати їсти нас. От, але ймовірність того, що в тебе водночас в мозку активується велика кількість саме тих клітин, котрі викличуть в тебе серйозне захворювання, вона доволі низька. От, тому це таке питання більше, наскільки ми готові до ризику. Просто переохолодження голови, так? Переохолодження голови призводить до того, що ти засинаєш. Так само, як і перегрівання. Мозок працює так. Якщо він виходить зі свого температурного режиму, він каже, все, я спати. Так. Рахунок різних ділянок. При ушкодженні, чи одні ділянки можуть брати на себе функцію інших? От прямо цілі одні ділянки інших ні, але суміжні зони кори так і роблять. Більше того, у людей, котрим, наприклад, підключають механічну руку, і вони довго нею працюють, ну, підключають прямо в мозок, тобто накладають якусь там сітку діодів, і прямо з корою мозку вона взаємодіє. В цих людей ділянки, котрі керують руками, ніби розступаються, вони зменшуються, і між ними формується додаткова ділянка для механічної руки. Дякую.